Динамо задумалося над поверненням нападника, ЗМІ. Динамо може повернути нападника Олексія Хобленка, який виступає за Чорноморець, повідомляє Динамоманія. За інформацією порталу, в трансфері зацікавлений особисто наставник київської команди Олександр Хацкевич. Білоруський тренер добре знає 23-річного футболіста за роботою в «Динамо-2», який раніше очолював. Хобленко виступав за другу команду клубу в 2011-2016 роках. У його активі 11 голів у 72 поєдинках. Також форвард на правах оренди захищав кольори Полтави і Говерли. Нападаючий перебрався до Чорноморця в 2016 році. Спершу він грав в одеському колективі в оренді, але потім підписав повноцінний контракт. Чинна угода гравця з моряками закінчується влітку 2018 року. Крім «Динамо», зазначає медіа, виконавцем також цікавляться інші клуби з України, а також Східної Європи та Росії. Раніше нападник київської команди Жуніор Мораес повідомив, що готовий повернутися до китайської суперліги. За матеріалами сайту news.com.